До 19 осіб зросла кількість загиблих внаслідок ворожих ударів по цьому місту. Про це повідомив Генеральний прокурор України Андрій Костін. Нагадаю, російські терористи вдарили по місту двома балістичними ракетами «Іскандер-М», які були випущені з тимчасово окупованого Криму. Ще 73 людей, в тому числі 8 співробітників ДСНС, поранені. Відомо, що в Одесі внаслідок атаки зруйновано триповерхову будівлю рекреаційного об'єкту. Пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, станцію техобслуговування, газопровід, автівки швидкої допомоги і пожежно-рятувальні автомобілі.